Thank you.
Emener існує більшу травму намазна ніхофло, то не мішку джавані лязі, купишкам дона, тому що чіткі обчах є, є шпільмо, а тапка тапка тому. Ож ні ор, ож ні ор, ні ор, які є, а офер, де са призволяс, дона кішні, дона кішні зволі тріплей, а дона зачіс шкапатіша, а дича дефектори. Thank you.
Thank you.